Ну і далі історія про волонтерську сім'ю. На Львівщині три брати і мама шиють розвантажувальні жилети для військовослужбовців Збройних сил України. Раніше ця родина займалася пошиттям штанів, а зараз бізнес відклали, почали волонтерити. Допомагають захисникам, чим можуть. Речі на армію будуть шити, поки не переможемо усю русню. Ще місяць тому на цьому домашньому підприємстві шили чоловічі штани. Коли окупанти завдали перші удари по українських містах, усі сили кравці направили на допомогу армії та почали шити розвантажувальні жилети. Безкінечно, безкінечно. Треба багато шити, шити, шити. Нема там, треба 100, там 50, нема. Просто треба шити. От поки, поки всіх не забезпечимо, ми не перестанемо шити. Коли ви то ніколи не робили, це для вас щось нове, понятно, що важко. Ну, але коли один, другий, п'ятий, десятий, це вже легко. Особливо, коли розумієш, що для тих, хто тебе захищає, каже кравець Микола. Чоловіку взялися допомагати два брати і мама. Військові попросили пошити для них розвантажувальні жилети. А як їх шити, кравці й гадки не мали. Я просив, дайте мені одну, щоб я мав з чого, я кажу, скопіювати. Мені сказали, нема. Було би, дали би, нема. Ну, подивився одну, подивився другу, я кажу, в інтернеті. Ну, щось скліпали докупи. Попередні були чуть інші. Бо тому що ми ж не знали, як робити і що робити. Але вже за допомогою військових, які нам сказали, що ви кажуть, можна упростити, що потрібно додати, що потрібно забрати. Ми от і кажуть, зробили ось таке. Шити розвантажувачі не тяжко, але щоб з'єднати усі деталі, йде багато часу. Пані Люба раніше займалася пошиттям військового одягу. В те, що колись доведеться шити його на війну, тоді б не повірила. Два дні був шок, самі знаєте, що ми починали з цього, що ми кроїли на ті ленти на сітки. Тому що тканина була, тому що весь час я шила, самі знаєте, що були і кусочки, і два дні шоку. На третій день вирішили, от. Перейти на це. Ще їм то задоволення, ще їм, щоб хіба головне, щоб скоріше до перемоги перемогли і було все добре. Руслан, Микола та мама шиють. За лекала та крій відповідає Роман. Кресту викрою даю наступну, щоб легше їм було шивати, шити. Це купа таких деталей. То все, як також пораховано, все, де кишені мусять бути розміщені і все інше. У нас то все є. Працюють кравці зранку до вечора. У кімнаті тиша, чути лише звук швейної машини та новини. Я якщо дивлюся, мені завжди цікаво, скільки там москалі померло, то дуже рідка, типу, радісна новина для мене. То саме більше, що зараз я відчуваю, то злість, що ці москалі потім поскорше поздихали на нашій території, що вони, кажуть, чим поскорше забралися геть. Робота допомагає мені заспокоїтися, працюю, все, як робот пішов, час десь скорше, бо один такий йшов як рік. За два тижні волонтери виготовили більше як сотню розвантажувальних жилетів. Щоб робота йшла швидше, купили ще одну швейну машину. Бо завдання – пошити тисячі розвантажувачів. З тканиною зараз дуже великі проблеми, тобто її дістати в Україні – це практично нереально. І тому от пробуємо через знайомих в Польщі, хтось там десь з Німеччини, хтось там ще з Чехії. З тканиною та логістикою кравцям допомагають і інші волонтери, щоб якнайшвидше забезпечити необхідне наших захисників. Марта Шикулевен, Радіон, Львівська область, 5 канал.